Дуже спина болить, ну, як від броніка, дуже присіла, воспалення. Так український воїн Віталій Марков, який добровольцем захищав Україну, розповідає про самопочуття після отриманих травм на передовій. Аби покращити стан, ходить на масаж, ділиться відчуттями. Друге відчуття – це треба почувствувати, переказати дуже тяжко. Віталію вакуумна терапевтка Ольга Заверуха втретє робить апаратний масаж. Розповідає про особливість процедури. Дивіться, ви самі можете бачити результат, де прогріву, де він піднімає лімфатичні застої. Тобто він працює з м'язами. Він працює з лімфою, він працює з кров'ю. Найкрутіше, що для мене є, він забирає тонус м'язу. Він покращує роботу нервової системи цим самим, допомагає нам розслабитися. Люди починають спати. Правда? Трошки є спокійніші, Віталік? Так, так. Масаж українському захиснику Ольга Заверуха робить безоплатно. Для мене це вдячність. Сугубо для мене це вдячність. У мене є величезні втрати в родині на фронті. І я вдячна кожному, хто сьогодні захищає мій дім. Віталій Марков не єдиний, кому Ольга Заверуха разом із сестрою Анною Гафуровою надає безоплатні послуги з реабілітації. З квітня цього року, за словами Анни, масаж вони зробили 20 захисникам. І на цьому вирішили не зупинятися. Працюють над створенням всеукраїнської платформи «Код українця», де різні фахівці пропонуватимуть свої послуги воїнам безкоштовно. Мені прийшла ідея, що треба об'єднати всіх фахівців, і не лише фахівців, а людей, які мають бажання подарувати захиснику годину, дві, три, п'ять в тиждень. Почали, каже Анна Гафурова, з рідного Хмельницького, зі сторінки в соцмережах, де можуть зареєструватися всі охочі допомогти. Ми дуже радіємо, коли до нас долучаються різні фахівці. Ми, звичайно, просимо, щоб вони написали своє прізвище, ім'я. Також ми просимо, щоб написали, яка це послуга, як посилання на них в інстаграмі, фейсбуці та номер телефону, щоб захисник, захисниця могли зв'язатися і отримати ту послугу, яку вони хочуть. Анна каже, за 6 днів їхню ініціативу допомогти захисникам підтримали понад 15 спеціалістів. Розповідає про послуги кількох із них. Це в нас перевезення. Також надається безкоштовне перевезення нашим захисникам. Є в нас консультація бухгалтера безкоштовна, якщо людина хоче відкрити свій власний бізнес. Анна Гафурова говорить, як за її задумом у майбутньому працюватиме платформа. Треба, знаєте, так зробити, щоб люди, наші захисники, захисниці заходили на платформу, бачили великий спектр тих людей, які готові надати, і вони вибирали нас. Не ми їх вибирали, а вони нас вибирали. І чим більше нас буде, тим, знаєте, потужніший цей рух запуститься не лише в Хмельницькому, а по всій Україні. Наразі, за словами Анни Гафурової, безоплатно допомогти захисникам здебільшого виявляють бажання масажисти і тренери з різних видів спорту. У їх компанії на єдиній платформі доречними будуть послуги юристів, перукарів, психологів і працівників соціальної сфери. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.